Усім привіт! На сьогодні Renault Sandero Stepway 2. Будемо міняти мастило в електрогідропідсилювачі керма. З приводу регламенту заміни все буде в кінці відео. На дуже багатьох реношках такий самий принцип. І можна так само міняти рідину. Така ж сама рейка, такий самий цей моторчик електрогідропідсилювача. Ось тут от у нас бачок. Зараз будемо знімати колесо і підкрилок. Зняли колесо. І ось у нас тут шурупчики. Ось такі кліпсочки. Будемо відкручувати. Тут у нас внизу є кліпса. Ось тут. Ось тут видно. Тепер у нас сам моторчик. Ось таким от шприцом. Зараз витягнемо рідину, встановили і потихеньку тягнемо. Відкачали рідину трішки з бачка. Тепер будемо зараз знімати ось цей от хомут. Ось зняли хомутик. Приготовив баночку. Як знімемо патрубок, зразу в баночку. Ось поставив я лампу, видно, ми налили рідини, ось так от, повно. Баночка у нас тут, ось рідина. І зараз не будемо включати запалення, а просто, щоб кермо не клинило, на ключі такий перший щелчок, ось. І тепер крутимо кермо. Також рівень у нас рідини падає. І крутимо, вивертаємо і витісняємо стару рідину сюди.
дивимось на рівень і доливаємо. Ось там контролюю, видно, де рівень. Потихеньку доливаю, кручу, просто від упору до упору. Тепер йдемо дивитись на рівень. Рівень у нас впав, доливаємо. Видно, піднімається. Ми долили. І так робимо, поки в нас не піде чистіша рідина. Все, в принципі, прокачали. Ось майже бачок пустий. Я не доходив до оцього от штуцера, що заклеїв з цього. Звідки цей патрубок знятий? Зняли скотч, оділи швиденько патрубок. І можна ставити хомутик. Зараз це все будемо витирати, заповнювати рідиною. Поставили хомутик. І зараз це все будемо очищати. Все очистивши, можна тепер доливати рідину до рівня. Зараз поставлю тут, щоб краще було видно рівень. Прекрасно. Дуже добре. Ми зараз залили ось рідину, все під'єднали. І тепер ще покрутимо кермом. Подивимося, можливо, у нас десь повітря буде виженим повітря. І перевіримо ще раз рівень. Нічого ніби не змінилось. Це означає те, що ми повітря в систему не нагнали. І це добре. Давайте ще автомобіль запустимо.
Зараз поставлю на штатив і ви послухаєте, як насос ось цей вмикається і жужжить так цікаво. Тепер можна глушити автомобіль. Заглушили. Я надіюсь, звук двигуна не перебив усе. Він так специфічно, так. Коли перестав крутити кермом, він перестає качати. Ось рівень у нас трішечки-трішечки опустився. І зараз ми трішки долеємо. Ось цей нижній, мінімальний, верхній, максимальний. У нас трішки вище серединки. Прекрасно. Тепер зараз відщолкнемо цю от пластмаску, помиємо кришечку. Маленькою тоненькою викруткою підділи. Ось. Зараз ми це вимиємо. Це фільтр-супунчик. Це все будемо теж очищати очисником гальмів. Це все вимиємо, вичистимо. Кришечку також. Цей отвір має бути чистеньким теж. Можна і кришечку нашу помиту закрутити. Зараз цей шланг витягнемо. Збираємо підкрилок. Все на місце. Все зібрали, все закріпили. Усе на місці. Знизу також усе протерли. Можна ставити колесо. Скільки в нас знадобилося баночок для того, щоб прокачати систему? Трошки більше літри. Десь літра 100, літра 200. Тобто дві баночки, потрібно дві літрушки купувати. Далі. Ось я перелив шестої. Ось сюди. Ну, я думаю, видно різницю. Не дуже, а вже ж таке прям брудне, але якщо порівняти, я трошки налив сюди нової рідини в чисту баночку. Є різниця. Це в нас автомобіль, зараз скажу, з салону проїхав на цій рідині 89424. Автомобіль купувався новим, ніхто цю рідину ще не міняв, ми перші. Тому ось стільки вона, грубо говорячи, за 90 тисяч пройшла. З приводу того, який регламент і коли потрібно міняти рідину. Навіть офіційний дилер Renault в моєму місті не знає, коли це потрібно робити. На питання, як так, як таке може бути, що в автомобіля немає регламенту на заміну рідини в електрогідропідсилювачі, вони сказали, немає ніякої інформації, просто водій собі, коли захоче, тоді хай міняє або не міняє, ніякої рекомендації, регламенту немає. Ну ось. Грубо говорячи, це пройшло мастило 90 тисяч з салону. Ось порівняння. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас там все було добре, рекомендую десь в районі 90, 100 тисяч. Ось так.
міняти цю рідину, і все буде добре. Замінили ми мастило. Всім удачі, до нових відео. Всього найкращого. Пока-пока.